відбуваються збори громадського об'єднання «Побуцька громада». У нас є присутні жителі майбутньої і сьогоднішньої ОТГ, а також ми запросили народного депутата від нашого округу Кузбіт Юрія Михайловича. Надіємося, що буде плідний розговор, розмова. Давайте будемо здержувати свої емоції. Життя зараз не дуже... Життя складне. Ну, як ми будемо себе поводити, залежить від нас. Ну, давайте розпочнемо. Тобто, надаємо слово Андрію Івановичу Січкіну, хай він трошки обігріє вас. Так, доброго дня, мої шановні земляки, і радий бачити вас. Я дуже, скажімо так, бачимося з вами не так часто, але ці зустрічі, вони завжди плідні. Тому що після цих зустрічей люди виходять із як з запитаннями, так і з відповідями. От. А ми для себе розуміємо, що нам робити далі. Сьогодні ми зібрали вас для того, щоб провести збори громадської організації «Побуцька громада». Ця організація вже діє протягом 2 років на території Побуцької об'єднаної громади. От, всі знають про те, що зараз вже наші плани, вони втілились в життя, і наша громада, вона відбулася. Лежать документи в Кабінеті міністрів на затвердження перспективних планів, лежать документи в Центральній виборчій комісії щодо призначення перших виборів об'єднаної громади. Тому ми хотіли би трошки відзвітувати за свою роботу за рік, розповісти про свої плани на наступний рік, от, і розповісти про те, яким ми бачимо розвиток Побуцького і надалі. Тобто познайомити вас з перспективним планом розвитку Побуцької об'єднаної громади. А зараз я би хотів передати слово народному депутату України, нашому шановному гостю Юрію Михайловичу Кузбіту. Будь ласка. Доброго дня, шановна громада, вже можна так сказати, тому що отримано офіційну відповідь з облдержадміністрації про те, що, як хлопці вже сказали, є в перспективному плані Голованівська і Побуцька громади. Це все йде в контексті проведення реформи децентралізації, яка вже, всі ми надіємося, закінчиться позитивно для всіх. Я безумовно хочу вас привітати з цим досягненням, тому що це такий яскравий приклад того, коли є ідея і бажання її втілювати, то отримується результат. Ви отримали результат, ви хотіли, ви його маєте, ви тепер об'єднана територіальна громада, це буквально питання часу, і, але крім статусу, крім оцього адміністративно-територіального поділу нового, ви знаєте, що на громаду буде покладатися також дуже велика відповідальність перед людьми, які в цій громаді живуть, в керівництво цієї громади. Тому, коли будуть проходити вибори, треба буде дуже чітко і ясно для себе розуміти, кого ви будете обирати в керівництво об'єднаною територіальною громадою, щоб управління нею було ефективним. Тому я хочу побажати вам тільки в добру путь, це прекрасна новина, ми рухаємося правильним шляхом і, я думаю, досягнемо хороших і правильних результатів. Звичайно, не все відразу, тому що будь-який процес потребує певних затрат часу, будь-який процес, нічого не відбувається сьогодні і вже. Треба працювати, трудитися, досягати результату, ми, я думаю, разом всі прийдемо в кінцевому результаті до благополуччя всіх нас і наших дітей. Дякую. Дещо у нас тут, скажімо так, не часто ми зустрічаємося з людьми, може буде якісь накладки, так ви кажіть. Може там комусь не чути, всім чути, так? Да? Дуже добре. Зараз я хочу передати слово нашому шановному побратимові, людині, яка дуже поважна
населених наших пунктах. От, нашому побратиму Григорію Віталійовичу Комашку, будь ласка. Доброго дня, присутні всі жителі Побузького, навколишніх сіл, які вже тепер, ну, ми вже знаємо, що в нас є громада. Ми пройшли складний шлях цієї боротьби. Прикро те, що доводилося боротися в своїй державі за державну реформу. Пройшовши, ну, складний шлях, перепони, все ж таки ми добилися свого, що в нас є територіальна громада. Для цієї цілі спеціально була організована громадська організація. Дякуючи вам, що ви долучились до того, ставши членами цієї організації, і ми мали опору. Заради того, щоб активно, ефективно діяти, була ваша підтримка. Якщо ми десь затребували якісь документації, чи будучи на зустрічах, ми казали, в нас громадська організація, понад 1000 членів громадської організації. Для того, щоб впевнитися, що ми на правильному шляху, ми збирали підписи, ми спілкувалися з вами, і все ж таки дійсно, що ми добилися свого, що в нас є тепер уже територіальна громада. Починаючи з 15-го року, це складний і тернистий шлях, але то вже пройшло. Добре, що воно вже відбулося. Ми тут зібралися заради того, щоб розказати про свою роботу, розказати про майбутній план як громадської організації і як, ну, можливо, додати ваші пропозиції, які будете ви надавати, щоб це було план розвитку не на папері, не гарні слова і не якісь фонтани, а реальні ваше бачення, яке можна дійсно втілити і буде яке корисне для всієї громади. Я, наприклад, не відділяю ні останнє село в нашій громаді, ні центр Побузького. Всі повинні бути дружньо, жити і однаково, тому що завдяки селам, завдяки їхній згоді, ми маємо громаду. Якби вони не погодилися, ну, був би один районна громада, де 33 села, 24 сільських ради. Тобто в цьому форматі, розумієте, саме слово «перспектива» втрачає будь-що. Це ми вже пройшли. Так що, будь ласка, долучайтеся. Якщо, ну, вибори, насамперед, ну, зрозуміло, що будуть на жовтий місяць в чергові сроки. Просимо вас, долучайтеся до виборчого процесу. Хто має своє бачення, хто має дійсно свої плани і щоб їх реалізувати, ми будемо раді, ну, прийняти вас, ну, в свої ряди. На жаль, законодавство, ну, розумієте, що громадська організація, мабуть, що не зможе висуватися, керуючись попереднім законом про вибори, висувати кандидатів може тільки партії і самовисування. Ну, яке слово воно самовисування, ну, наче не гарно звучить, але все ж таки побачимо, яке буде законодавство. Громадська організація, Побузька громада, буде приймати активну участь у виборчому процесі, дослухатись до ваших побажань і на цьому будувати нашу програму дій. Для розбудови громади, для того, щоб покращити життя. Громада створюється для того, щоб наблизити послуги до платника податків. Ну, а ці послуги до цього часу від нас дуже далеко. Знаходимося від Голованівська, 35 кілометрів, відсутність громадського транспорту. І все це ми відчули, ну, і всі буквально адміністративні послуги, ну, для нас віддалені і складно їх отримувати. Якщо порахувати, наприклад, скільки ми витрачаємо коштів для того, щоб, ну, сумарно, ну, це дуже-дуже велика, якби, сума. І тому є трошки, як би сказати, радість за того, що ми все ж таки добилися. Добивались ми не особистих преференцій, не особисто для себе, наприклад, я боровся, а для того, щоб змінити наше життя на покращення. Тому що за 30 років нічого не зміняючись, і, ну, нічого і не буде змінено. Дякую, можливо, ще будуть у нас виступи. Дорогі побужани, дорогі запрошені гості з наших населених пунктів, які будуть входити до Побузької громади. Я хотів би сказати від себе декілька слів, от, і хотів би ознайомити вас з тією програмою, яку ми бачимо, перспективною програмою розвитку
нашої об'єднаної територіальної громади, яка вже складається не з одного населеного пункту, а з багатьох. Це велика відповідальність, всі це розуміють, це велика робота, але якщо не йти цим шляхом, то нічого, ніяких результатів не буде. Ну, від себе я хочу сказати, що для мене особисто ніколи не було питанням, не стояло питання, чи брати, чи не брати участь у цьому русі. Я завжди знав, що якщо буде нагода, щоб бабуся жила окремою громадою від Голованівського району, я обов'язково в цьому буду брати участь. Чому? Пояснюю. З самого дитинства у мене особисто була така думка, що у нас з Голованівським були ми різні, скажімо, люди, трошки різні люди, у нас різний менталітет. Бабуська, ви знаєте, що 55 років тому воно зорганізувалося з того, що була молодіжна будівництво, стройка. Приїхали всі молоді люди на будівництво. Багато із вас теж приїхали сюди. Мої батьки сюди приїхали. От. У нас, скажімо так, був якийсь маленький соціум, таке містечко, яким ми могли би гордитися. Ми тоді не розуміли, коли нам казали, ви живете в маленькому комунізмі. Тоді це було незрозуміло. Зараз, коли це все сталося, коли вже 28 років у нас є незалежність України, мені дуже прикро від того, що я бачу. Мені дуже прикро від того, що відбувається в моєму рідному містечку. Тому я для себе вирішив, що обов'язково я докладу всіх зусиль для того, щоб Бабуському була окрема об'єднана територіальна громада. Ну, всі ви бачите, що зараз пройшли одні вибори, пройшли другі вибори, у нас новий президент, новий парламент, але у людей, у кожної людини залишився один запит. Запит на соціальну справедливість. Що це означає? Це означає те, що на прикладі навіть нашого Голованівського району, яка соціальна справедливість може бути, може існувати, коли ми бачимо, що бюджет району складає більше 200 мільйонів гривень, бюджет Голованівська складає 13 мільйонів гривень, а бюджет Бабуського близько 3 мільйонів гривень. Однакові громади, однакова кількість людей, що там 7 тисяч, що тут 7 тисяч. Чому така несправедливість? Чому там, в Голованівську, ми бачимо управління податкової служби, поліції, РЕС, обленерго, всі служби, всі ви знаєте, тому що я думаю, що часто туди їздите, і звітність, і в кого є там які питання до нотаріусу, і так далі, і так далі. Чому це так? Чому наша громада не може жити окремо і не може мати цю ж саму послугу? Це соціальна послуга, нічого в цьому ексклюзивного немає. Тому у нас один із планів, ми дійдемо до цього. Один із планів – це якраз план розвитку, перспективний план розвитку Бабуської об'єднаної громади, де ми вбачаємо саме такі послуги, всі адміністративні послуги, які вам зараз надаються в СМТ Голованівськ, ви будете отримувати в СМТ Бабуське. Тобто для своїх людей не потрібно вже бути, що для переоформлення спадщини, для будь-якого питання, земельного питання, нотаріального питання, нікуди не потрібно їхати. Буде одне вікно, де ви занесли документи, вам сказали, на який час підійти, ви забрали ці документи, і не буде ніяких поїздок туди-сюди. От Григорій Віталійович мені досить довго розповідав про те, що він для того, щоб оформити невеличкі, скажімо так, земельне питання, вирішити в Голованівську, туди-сюди виїздив по 5 разів, от потратив і кошти, і, скажімо так, це через цю територію району, скажімо так, приїхати. А я з цим столкнувся, коли у мене, ви знаєте, що батьки, хто мене знає, що вже батьків моїх немає, як я оформляв документи на себе, то я цей шлях подолав з Києва. І цей шлях набагато довший. І я не розумію, чому цю послугу я не можу отримати в Бабуському. Так більше не буде.
У нас буде своя громада, у нас всяка, кожна послуга буде надаватися на місці. Так, що ще хотів сказати вам? Що ми всі розуміємо, що до цього, я думаю, що люди, які приходили до влади і в Голованівську, і в області, і в країні, і у нас на місці, всі казали такі гарні, я думаю, слова вам, от, але в яких, от я зараз там перестав декілька програм людей, які очолили навіть селищну раду, не було ніякої конкретики. Тому люди вже втомилися від порожніх обіцянок, людям це не потрібно. Якщо людям щось сказати, то досить конкретні речі. Тому я хочу ознайомити вас з тією програмою, яку ми бачимо, перспективний план розвитку Бабузької громади. Що стосується виборів, вони будуть восени цього року, 25 жовтня. Ми обов'язково будемо від своєї громадської організації виставляти кандидатів, кандидатури в депутати місцевої ради об'єднаної громади, кандидатуру на голову об'єднаної громади. От. І ці люди, яких ми будемо підтримувати, вони обов'язково будуть виконувати цю програму, яку ми зараз вам покажемо. Перший слайд, будь ласка. Ну, розпочнемо з освіти. Я зустрічався з багатьма педагогічними колективами вже нашої об'єднаної громади. От, і зустрічався з колективом Бабузької, вже не школи, а ліцею. Мені дуже приємно, що Бабузька школа, вона набула статус ліцею, і це є базовий навчальний заклад, який може надавати повністю освітянські послуги, так як передбачено це законом. От, по-перше, необхідно розпочати з того, що необхідно розробити та прийняти регіональні програми розвитку освіти в Бабузькій об'єднаній громаді. От, це взаємодія між всіма школами, дошкільними навчальними закладами і так далі. По-друге, ми бачимо, що нам необхідно безумовно зберегти дошкільні навчальні заклади. Бабузькі, Капітанські та інші школи, населених пунктів, також школи населених пунктів, що ведуть до Бабузької громади. Необхідно провести реконструкцію, переобладнання за рахунок коштів об'єднаної громади і залучених коштів. Я розумію, що зараз це досить приємно і спостерігати за тим, що відбувається зараз реконструкція Бабузького ліцею. От. Але ми побували в інших школах, там цього немає. Да, колективи молодці, педагогічні колективи, вони за свою школу борються, вони все намагаються робити правильно, але видно, що у людей коштів не вистачає. Цього не повинно бути, обов'язково з бюджету місцевої громади будуть виділятися на це кошти. Потім ми передбачаємо створення в рамках освітньої реформи опорного навчального закладу, це вже я сказав, опорний навчальний заклад, Бабузький ліцей, і ми дуже раді за вихованців цього ліцею і за педагогічний колектив. От, передбачаємо підвищення заробітної плати вихователів дитячих навчальних, дошкільних навчальних закладів, а також вчителів всіх шкіл, населених пунктів, що війдуть до Бабузької громади. За рахунок субвенцій з бюджету та бюджету ОТГ. Чому ми вписали цей пункт? Тому що вже є наочні приклади того, де зорганізувалася громада, об'єднана територіальна громада, і де за рішенням Ради об'єднаної громади, от, якщо є надлишок чи не використані кошти, вони розподіляються на зарплатню і вчителям, і врачам, і медичним працівникам, і так далі, і так далі. От. Потім передбачаємо відкриття інтерактивних класів у всіх школах. Це, скажімо так, тема, яка досить актуальна, ну, по всій Україні. Дуже добре, що обладнання Бабузького ліцею, воно на должному, скажімо, на доброму рівні знаходиться, але в інших школах цього немає, а це необхідно робити обов'язково.
Потім безкоштовне харчування дітей дошкільних навчальних закладів Бабузького ліцею та інших шкіл населених пунктів, що війдуть до Бабузької громади, за рахунок коштів, що надійшли до бюджету громади. Кожна людина, кожна дитина, мається на увазі вихованець школи, повинна якісно харчуватися. От, незважаючи на те, що зараз, наскільки я знаю, що є пільгові категорії дітей, які отримують там за рахунок субвенцій від державного бюджету харчування. Але це повинно бути для всіх дітей, тому що ми пам'ятаємо, як було в нашому дитинстві, як добре це було організовано ще за тих часів, коли я був теж, ходив в нашу школу. Це дуже, скажімо так, пам'ятно. Потім передбачаємо всебічну підтримку діяльності Бабузького центру дитячої і юнацької творчості ДЮТО. Залучення до відвідування гуртків дітей з населених пунктів всієї громади. Я вам скажу, що у нас унікальне, оцей ДЮТ – це унікальне явище, тому що позашкільна освіта, а це якраз заклад позашкільної освіти, в Україні вона фактично вимерла, немає фінансування. І те, що в Бабузькому є такий центр, те, що є люди-ентузіасти, які утримують цих дітей, які утримують цей центр, це виключне просто явище. Це дуже добре. Необхідно обов'язково допомагати. Також створення центру патріотичного виховання молоді. Це є дуже важливий крок. Я думаю, що кожен зі мною погодиться, що молодь, скажімо, вона залучається і до спорту, і до творчості, але патріотичне виховання, воно необхідно, особливо за наших, скажімо так, непростих політичних умов в країні. Якщо можна, будь ласка, наступний слайд. Медицина. Так, щодо медицини, це окрема тема взагалі. Написано багато, але я дещо скажу своїми словами. Я дуже помню, якою була бабуська медицина, якою була бабуська дільнична лікарня. Моя сім'я вся долучилася до того, щоб вона нормально працювала, ця лікарня. І те, що ми мали колись, яку ми мали лікарню, і те, що я бачу зараз, то це, напевно, вже 10% всього, і тих послуг, які надаються, і того, що ми знаємо, до чого звикли і так далі. Дуже були великі сподівання на те, що у нас все ж таки буде опорний заклад, районна лікарня, яка стане центром госпітального округу. Передбачалося, що Голованів стане центром госпітального округу. Зараз же Голованівський центр госпітального округу не буде. Це вони не відстояли, центр перенесеться у Гайворон. Тому для того, щоб отримати якусь якісну і вузькопрофільну медичну послугу, потрібно вже будете їхати не в Голованівськ, а аж у Гайворон, розумієте? Це, весь світ іде до того, щоб медична послуга була якомога доступнішою до людини. А у нас і чомусь така реформа медицини, що нам її зробили ексклюзивною, що ми її не можемо отримувати. Я вже не кажу про бабуське. Немає діагностики взагалі. Є там, слава Богу, що у нас ще зберігся в бабуській лікарні колектив ще тих років. Є люди і ентузіасти, які знають людей, і люди їх знають. На цих ентузіастах, на цих лікарях шестерих, вона тримається, наша лікарня. Але цього не повинно бути далі. Є плани щодо від того, щоб відродити нашу окрему Бабузьку лікарню. Не філіал Голованівської районної лікарні, а окрему Бабузьку лікарню, щоб повернути в неї обов'язково і дитяче відділення, і гінекологію, і роддом, і хірургію, і якісну первинну медичну допомогу, швидку медичну допомогу. Все це необхідно. Я взагалі, це дещо вже емоції в мене, я просто пам'ятаю, як в мене батько вже хворів, я думаю, що ви вам
Ну, помните? От, і коли, зараз, коли закривали дитяче відділення, він плакав. Коли закрили дитяче відділення, мій батько плакав. Тому що це було дійсно відділення, яким можна було гордитися. Це дійсно були ті фахівці, які відносилися до дітей дуже добре. І це дійсно було, скажімо так, еталоном кожної лікарні. І обов'язково це потрібно все відродити. І зрозуміло, що для цього необхідні великі кошти. Ну дійсно великі кошти. Це буде робитися не за один рік. Але якщо людина і люди, депутати, прийдуть до керівництва Побузької об'єднаної громади, і в них на меті буде відродження медичної послуги, медичної галузі, це обов'язково необхідно зробити. А щодо всіх інших наших дій, то ми плануємо, що, по-перше, розробити регіональну програму розвитку медицини Побузької об'єднаної громади, тому що Побузька об'єднана громада – це не тільки Побузька лікарня, це є амбулаторії, це є ФАПи у всіх населених фактично пунктах. Дуже добре, я коли проїжджаю населений пункт в село, і є фельдшерсько-акушерський пункт чи амбулаторний сімейної медицини, от я радуюсь, тому що це не завжди і не в кожному місті є. Обов'язково необхідно допомагати. По-друге, плануємо підвищення заробітної плати медичним працівникам. Це зрозуміло, що зараз в Україні дуже складно зі всіма. Робочі руки, вони виїжджають, просто всі в Польщі, до кого не звернися, я вже за кордоном. Але ж ми не зважаємо на те, і нас увагу потрібно звернути на те, що у нас виїжджають фахівці, у нас виїжджають вчителі, які за кордоном теж, скажімо, знаходяться під роботу. Скільки середнього медичного персоналу виїхало? У нас зараз, щоб знайти нормально, скажімо, з досвідом медичну сестру, це дуже проблематично. А чому? Немає зарплат. Нема за що жити. Тому необхідно утримувати цих людей за рахунок також і бюджету об'єднаної громади. По-третє, створення в рамках медичної реформи Побузької лікарні інтенсивного лікування, ЛІЛ, першого ступеня, із виділенням в окрему лікарню філіалу Голованівської районної лікарні за рахунок збереження та розвитку відділень. Це я вже сказав. Повернення в Побузьку лікарню пологового відділення, гінекологічного, дитячого, хірургічного, лор-відділень із залученням профільних лікарів. Зрозуміло, що зараз у нас немає вже таких профільних лікарів, які ми пам'ятаємо, що не кожна медична послуга може надаватися взагалі, я вже не кажу про те, що якісно, тому що немає спеціалістів. Ці фахівці, які у нас були, яких ми пам'ятаємо дуже добре, вони вже чи виїхали, чи померли, на жаль. Тому необхідно створювати нові робочі місця і залучати нових фахівців. Далі, будівництво або реконструкція існуючих на базі ФАПів сільських медичних амбулаторій сімейної медицини у селах Побузької громади за рахунок бюджету об'єднаної громади та цільових субвенцій. Дуже добре, коли селищні ради, от вони опікуються медичною послугою на місцях, і сільські ради, і вони якимось чином утримують ці ФАПи. Є досить непоганий приклад капітанського ФАПу. Вчора було у нас спілкування щодо цього. Є там деякі проблеми, але ж є і фахівець на місці, це дуже добре. І так повинно бути в кожному населеному пункті Побузької громади, обов'язково. Далі. Створення єдиного центру надання первинної медико-санітарної допомоги в Побузькому на базі, зрозуміло, Побузької лікарні. Повна реконструкція переймального відділення та швидкої допомоги Побузької лікарні, виділення коштів на придбання бензину для швидкої допомоги та ліків для невідкладної медичної допомоги. Я, хто пам'ятає, деякий час теж працював, маючи першу медичну освіту на швидкій допомозі в Побузькому. Я пам'ятаю, якраз застав ті часи, коли був розвал Союзу, але фінансування медичної галузі було на такому рівні, що у нас не було питань з бензином, виїхали ми на виклик чи не виїхали, такого не було. Кожний виклик швидка виїжджає,
І коли ти відкриваєш цей медичний чемоданчик, в тебе є все для того, щоб надати першу допомогу. Це необхідно, це обов'язково. Я не знаю, зараз вони вже відокремились в, скажімо, в окрему структуру, навіть підпорядковані вже не медичній галузі. От, але, зважаючи на те, що людям у швидкій допомозі повинні завжди допомогти. Завжди, незважаючи на те, де зареєстрована людина, в якому вона стані, якщо вона потребує допомоги, це необхідно надати. Так, далі. Придбання реанімобілю для швидкої допомоги жителям об'єднаної громади. Зрозуміло, що це досить коштовна річ, але до цього необхідно взагалі йти. Далі. Виділення житла за рахунок громади для молодих лікарів бабусної лікарні. Це про що я сказав, що дуже багато фахівців вже не з нами, а вони необхідні. Для того, щоб люди приїжджали, то їм необхідне житло. От. Будь ласка, наступний слайд. Соціальна політика. Я думаю, що соціальна політика будь-якого формування мається на увазі громади, територіальної громади чи відокремленої громади. От, вона базується на цільових програмах. Цільові програми, щодо цього ми знаємо, де можемо наприймати там дуже багато програм, які зовсім не фінансуються з жодного бюджету. Але якщо ми розраховуємо на те, що тільки за податками бюджет Бабузької об'єднаної громади буде складати у 10 разів більше бюджету того, який ми маємо, то це достатні кошти для того, щоб приймати програми наступні. Це програма підтримки онкохворим. Дуже актуальна тема, тому що, скажімо так, люди, які дійсно потребують цієї допомоги, вони зараз нікому не потрібні, вони просто знаходяться зі своєю хворобою один на один. Я це пережив, у мене і батько, і мати від цієї хвороби померли. От, слава Богу, що у мене була можливість їм допомогти, але такої можливості у дуже багатьох людей просто немає. Це необхідно, просто за рахунок громади допомагати онкохворим. По-друге, допомоги інвалідам та одиноким людям. Знаю, багато людей, виїжджали діти, вони залишаються самі. От на утриманні і сусідів, і так далі. Добре, якщо у них є якісь близькі люди, які ними опікуються. Але якщо цього немає, то необхідна така програма. По-третє, це програма регулювання кількості та стерилізації бродячих тварин. Мене дуже тішить те, що в Побузькому є такий потужний колектив людей, які опікуються цим. Це потрібно думати спочатку про людей, потім вже про тварин. Погодимось, але якщо це є, якщо є такі люди, які опікуються бродячими тваринами, це дуже добре. Така програма обов'язково необхідна. Так, по-друге, створення муніципальної поліції. Всі ми пам'ятаємо, яким було чином у нас построєна ще з радянських часів система міліції. Був опорний пункт міліції, був опорний пункт поза невідомчої охорони. От, був колектив, скажімо так, ці люди були на своєму місці. Вони знали про те, які проблеми є. Вони могли в випадку необхідності втручатися в розв'язання цих проблем. Зараз що у нас? У нас є, скажімо, постійна ставка поліцейського в Побузькому. Немає. Да, мені теж сказали про те. Я про це почув, я не повірив. 7 000 населення. Будь-які проблеми можуть бути, будь-які абсолютно. Немає ставки навіть поліцейського. Такого взагалі не може. Волованівське управління. Управління, розумієте? От. Я розумію, що якщо викликати суди, є необхідність така. Будь-яка необхідність. Це от може в будь-який момент статися. Чи вони приїдуть, чи не приїдуть. Вони 10 відмовок придумують, щоб не приїхати. Це по-перше. По-друге, для того, щоб зараз організувати на місці управління поліції, це досить складна справа, тому що у них окрема структура, тому що у них вони фінансуються з державного бюджету, це все окремо.
Тому необхідна муніципальна поліція. Ті люди, які будуть наділені від громади повноваженнями певними, щоб вони могли хоча б на первинному етапі завадити. І дружина теж. Я вам скажу, це теж не заважатиме. Абсолютно вірно. Шеріф, так. Да. Може і так назвати, тому що ну, я думаю, що американський досвід шерифів ще потрібно вивчати. Він теж не такий простий і не такий дурний. Абсолютно слушно зауважує. Наш умов, да, да, да. Абсолютно з вами згоден. Так, по-третє, створення умов для інклюзивного, тобто доступного розвитку банківських послуг в межах Побузької громади. Відкриття мережі банкоматів в Побузькому та інших населених пунктах громади. Всі, ну, теж дуже добре, що у нас ну, прийшла ця банківська послуга. Вона в Побузькому існує, є банкомати, скажімо так, не в достатній кількості. Але перше, що я чую, коли приїжджаю в будь-яке село нашої громади, дайте нам банкомат. У нас є, ми працюємо на комбінаті, у нас є якісь нарахування на карточку. Це вже, ну, сучасне життя. Дайте нам банкомат, тому що нам для того, щоб зняти ці кошти, нам потрібно поїхати в Побузьке чи в Голованівськ, потратити час, кошти і так далі, щоб взяти свою копійку. Це інклюзивна і доступна послуга повинна бути. По-четверте, значить, розподіл території Побузької, Капітанки та інших населених пунктів на нотаріальні округи для відкриття доступних нотаріальних послуг у Побузькій об'єднаній громаді. Дуже важлива річ. Дуже важлива річ. Я не знаю, раніше приїжджав нотаріус, скажімо, за графіком там якимось, але всі ми знаємо, що є спадок, є купівля-продаж. Ну, кожен з нас з цим стикається з вами. Що потрібно робити? Ми збираємося, їдемо в нотаріальну контору в Голованівській, там три, слава Богу. Кількість населення така ж сама, а їх там, ну, навіть не три, навіть більше, я так думаю. Чи в Первомайськ ми їдемо? Чому? Тому що у нас всі служби знаходяться там. Коли всі служби будуть знаходитися тут, то тут у нас буде і якісна, доступна, нотаріальна послуга. Дуже просто. Далі, допомога при похованні, утримання за рахунок бюджету Побузької громади, муніципальних кладовищ Побузького та інших населених пунктів. Дуже, дуже больна проблема. Ми бачимо, що Побузьке кладовище вже не то, що не справляється з своєю функцією. Воно вже існує, ну, незрозуміло в якому вигляді. Хаотично, розумієте? Ми зараз наших людей хоронимо хаотично. Ми їх хоронимо серед поля. Ми їх хоронимо на землях, які належать людям. Це приватна власність. І нас просто поставили такі умови. А що необхідно для цього зробити? Цим займався Тимур. От. І він поїхав і домовився із селищною сільською радою Довгої пристані. Він знайшов цих людей на землях, яких знаходяться зараз уже це хаотичне захоронення. Він вже зв'язався з цими людьми і, скажімо так, отримав всі-всі дозволи для того, щоб просто нам викупити цих пару паїв, щоб у нас була окрема територія для дохоронення. Ну, Тимур, я думаю, розповість, чому відповідь і за рахунок чого ну, ми не маємо цієї послуги. Да? Ти розкажеш, Тимур, хто помішав. Не будемо говорити, просто можемо показати рукою. От, допомога при похованні, це я вже сказав. Далі, будь ласка. Інвестиції. Коли ми чуємо це слово, нам вже здається, що це якийсь міжнародний рівень, да? Інвестиції звикли до того, що хтось приїде, чи хтось там в Україні якісь гроші дасть. Інвестиції – це зовсім інше. Інвестиції – це реальна річ. От, інвестиції, вони необхідні нашій громаді. І мало того, що вони необхідні, от, а необхідно їх якісно і дуже грамотно залучати. Тому що є люди, є організації, є підприємства, які мають бажання тут зробити, скажімо так, інвестувати в нашу територію. По-перше, це розробка і прийняття регіональних програм санітарної очистки Побузького та інших населених пунктів громади від сміття,
із будівництвом заводу з переробки твердих побутових відходів на умовах концесії. Ну, то, що у нас відбувається зі сміттям, всі знають. От у нас, коли літом, да, відбувався цей процес, коли протягом місяця десь я так вважаю, да, не вивозилось сміття. Були певні для цього мотиви. От, і ну, мене вразило ставлення місцевої влади до цього, тому що тут на місці цим займається Тимур. Я з Києва якимось чином намагаюся щось вирішити, щоб дали хоч на місцевий бюджет якісь кошти для того, щоб цей мусор вивезти. А чому? Тому що у нас по Буському немає ніякого сміттєзвалища. Якщо це раніше було, ну, скажімо так, ну, не оформлено належним чином. От. А для того, щоб це було, необхідно, щоб місцева влада знайшла, по-перше, бажання. От мала бажання для того, щоб цю проблему вирішити. По-друге, кошти. І по-третє, розуміння, яким чином це можна вирішити. А вирішити можна наступним чином. Домовитися із тою ж довгою пристанню. У нас є розуміння, у нас є навіть рішення місцевої сільської ради про те, що вони готові нам надати земельну ділянку для розміщення полігону з відходів. Виготовити земельну документацію. Пройти атестацію в Міністерстві екології, тому що це певні дозволи. Закупити за рахунок місцевої громади транспорт, який би вивозив це сміття. Закупити за рахунок місцевої громади ці розподільні баки, щоб люди не всі і побутові, і скло, і все в один бак. Щоб люди вже звикали до того, що ми повинні жити по-європейськи. Ну, скажімо так, це вже не європейський рівень, це загальносвітовий стандарт. От. Поставити на цьому місці, відкрити офіційно це сміттєзвалище, поставити розподільчу лінію, от, і ще на цьому заробляти кошти. Для громади, розумієте? А є ще люди, я знаю інвесторів, які кажуть, що якщо кількість населення у якомусь місті, скажімо, Побузька об'єднана громада, більше за 10 тисяч, є сенс ставити підприємство, яке буде цим займатися. Є сенс. От вони вже це буде прибутковим. За останніми підрахунками, у нас буде громада складатися із кількості населення 10 500 осіб. Це за реєстрами, які ми маємо там, ну, за реєстрами. По-друге, ремонт, реконструкція мереж водопостачання та водовідведення, каналізації, будівництва сучасних очисних споруд на умовах концесії. Мені, ну, я не знав просто про це, от на минулому тижні про це сказав Тимур, що зараз у нас у Буському працює із 5 насосів, які необхідні для того, щоб викачувати стічні води, працює один. Тобто я не знаю, чи вони закупалися, чи в якому вони стані і так далі. Якщо зараз цього не буде, якщо щось станеться з цим насосом, ну ви розумієте, що станеться, да? Розумієте? От. Тому оце дуже необхідна справа. Мережі, по-перше, і вся інфраструктура. Щоб, не дай Бог, цього не сталося. Тому що це буде теж екологічна катастрофа, якщо ми будемо потопати в цих стічних наших каналізаційних водах. А ще згадав такий момент, коли я дивився на плани Голованівської районної влади щодо розвитку і інвестицій в Побузьке, я знайшов в перспективному плані розвитку району навіть такі заходи, які повинні, у них закладено фінансування під це, як будівництво водонапірної вежі на вулиці Степовій, як ремонт каналізаційного колектору в Побузькому. Це все було, це все якимось чином закладалось кошти. Де вони ці кошти? Де вони ці дії? Ми нічого цього не бачимо. Ось вам, будь ласка, співпраця Голованівськ-Побузьке. Дуже наочна. По-третє, будівництво асфальтного заводу для відновлення доріг населених пунктів громади та між ними. Зрозуміло, тут навіть нічого не буду додавати, тому що всі бачать, які дороги ми маємо. Якщо їдеш, ну, часто з Києва їжджу, знаю, що виїжджаєш, прекрасна дорога,
тільки повернув на Бабузьке, все, розпочинається. Я вже чую, де в мене підвізка гримить, що тебе потрібно змінювати, там, міняти і так далі. Тому що це на дорогі. Потрібно щось робити. По-третє, будівництво, по-четверте, залучення альтернативного виробництва у Бабузьку об'єднану громаду, можливо, переробне виробництво під ПФК або сільгосппродукцію. Завжди у нас це було. Завжди у нас це було. У нас був консервний завод, поруч, будь ласка, землі, багатющі землі. І городина є, і садівництво є, і все є. А чому не зробити це якесь підприємство? Повірте, для того, щоб це зробити, необхідно просто цим питанням займатися. Є люди, які шукають місця, шукають вільні землі, які мають на меті щось створити. А це дуже потужна галузь в Україні і в всьому світі. Так, підтримка розвитку видобувальної збагачувальної галузі корисних копалин на території громади з обов'язковим укладенням договорів участі у соціальному розвитку. Ну, всі ми знаємо, на яких землях ми живемо. Дуже багаті землі. Всі ми знаємо, що нещодавно проводилися загальні збори щодо відкриття шахти на території Капітанської сільської ради. Такі ж самі землі вже розвідані на інших територіях. Це досить складне питання, тому що люди до цього ставляться, ну, не дуже позитивно. Вони не розуміють, який може бути результат, чи вони вплине на екологію, що буде відбуватися. Але це питання, воно дуже важливе. Якщо корисна копалина, вона лежить в землі, то це не актив, це мінус актив. Якщо вона видобута і вже є товаром, то це актив дійсно. Це вже кошти. І кошти, по-перше, я тут написав, що з укладенням договорів участі у соціальному розвитку громади. Обов'язково, якщо якийсь інвестор, якесь підприємство знаходиться і чи хоче зайти на нашу громаду, будь ласка. Ну, ми можемо створити всі умови для того, щоб вони працювали. Але соціальний внесок на розвиток Бабузької громади. У нас є села, у нас є наше Бабузьке. Це досить таке серйозне містечко. До речі, якщо, ну, не знаю, там, як буде далі, дійдемо до межі 10 плюс тисяч населення, можна ставити питання, щоб Бабузьке було містом. Наступний слайд, будь ласка. Інфраструктура ЖКХ, транспорт. Ну, це ще два слайди, я вас не буду сильно затримувати. Якщо цікаво, то ну, дослухайте, будь ласка. Інфраструктура ЖКХ, транспорт. По-перше, створення єдиного центру надання адміністративних послуг. От. Я вже про це сказав, щоб ця послуга була доступною, щоб не їхати в Голованівськ, це повинно бути на місці. Фахівець сидить, він за це відповідає. По-друге, створення комунального автопарку на базі новоствореного комунального підприємства, а це фінансовий лізинг автобусів, постановка на всі маршрути в рамках Бабузької громади і за транспорту зниження вартості проїзду. Значить, ну, всі, ну, були вчора в Капітанці, були в Липовенькому, були в Пушкові. У всіх людей одне питання – транспорт. У нас немає автобусу. В Пушкові їздить цілий колектив педагогічний, з Липовеньками люди працюють на комбінаті. Дайте нам автобус. Якщо буде автобус, то ми хоч в громаду, хоч куди хочете. Це не проблема. Про автобус – це не проблема взагалі. Проблема в тому, що необхідно керівництву поставити таку мету і знайти кошти, щоб цей автобус був. От і все. А потрібно поставити не один автобус, тому що у нас вже буде, слава Богу, 6 населених пунктів. От. А ще було, щоб було сполучення з Голованівськом, з Кропивницьким, з Первомайським. Те, до чого ми звикли. І це взагалі завжди було. По-третє, відновлення співпраці з Укрзалізницею, вирішення питання роботи станції Нікель-Бабузький на комфортне регулярне перевезення населення до вузлової станції Помічна. Завжди ми знали, що є така послуга. От, потрібно зробити так, щоб вона була регулярна, ця послуга, для того, щоб ця послуга була для людей доступна і досить комфортна. От і все.
Третє, шановний проїзд пільгової категорії населення в комунальному транспорті в межах населених пунктів Бобуської громади та обласного центру. Зрозуміло, що пенсіонер, який отримує пенсію, тим більше за тими стандартами і розмірах, яку це призначила Україна, брати з нього кошти за проїзд кудись, це неправильно. Створення єдиної керуючої компанії для надання якісних послуг ЖКХ. Це питання таке болюче для нашого містечка, тому що я знаю, скільки там не читаю, з людьми розмовляю, у всіх, керуюча компанія, керуюча компанія – це досить хороша штука, враховуючи те, що вони повинні займатися цими послугами і якісно його надавати. Але в такому вигляді, як вона існує в Побузькому, то, напевне, щось потрібно змінювати, да? Я думаю, що ви зі мною погодитесь, да? Є багато шляхів вирішення цього питання, і це те, що ви сказали, один із них. Далі, відновлення існуючих мереж очисних споруд, водопостачання, водовідведення, каналізації СМТ Побузькому та інших населених пунктів Побузької громади. А я вам скажу так, що мережі – це дуже добре, а нам необхідно думати за те, що у нас в ОТГ вже багато населених пунктів, які взагалі не мають якісної води. От Побузьке ще трошки є водозабор, ще є очисні споруди, вони працюють і ми маємо воду. Будь ласка, Катеринка, там де у нас сухий ташлик, і це вже наша об'єднана громада. Там води нема взагалі. Там в Криницях люди виймають, це не вода, розумієте? І якщо поставити на меті зробити бювети, просто для людей, утримувати бювети, тому що зробити одне діло, можна поставити і забути про нього, і через місяць там нічого не буде. Утримувати бювети, для того, щоб була якісна вода в Побузькому і в кожному населеному пункті, це для людей буде дуже велика справа. Ми навіть над цим не задумуємося, тому що у нас є центральне водопостачання. А я так думаю, що і в Побузькому потрібно як мінімум 3 бювети поставити. Тому що, скажімо так, вода, не належної якості. Я нічого не хочу сказати погано. Добре, що хоч така є, але вона не належної якості. Так, далі. Відновлення існуючої системи освітлення з використанням енергоефективних технологій на всіх вулицях населених пунктів Бобуської об'єднаної громади з запровадженням муніципальної програми «Світло». Дуже важлива річ. Дуже добре, я вже до цього проїздив досить давненько, на мене не було. Пішов по Побузькому, я його не взнавав, просто було вже таке темне період часу. Просто темно, розумієте, неможливо пройти. Я цього не пам'ятаю, такого не було ніколи. Дуже добре, що зараз вже місцева влада трошки зайнялася цим питанням, що є освітлення от по цим двом вулицям, по Первомайській і по деяким іншим вулицям. Плюс. А? На території больниці вночі чуть голову не розуміють. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. А це питання в населених пунктах, в селах, взагалі, це дещо з чимось. Трошки по капітанці. Я вчора їхав, бачив, декілька цих фонарів світило, але це не вирішення питання. І зрозумійте, що це питання коштовне, тому що це потрібно і трансформатори, і мережі утримувати, і ці лампочки змінювати, і щоб це надавалося якісна послуга. Але якщо цього не зробити, то ми ніколи не будемо тою громадою, до якої ми йдемо. Так, далі. Утримання бригад озеленення та прибирання у СМТ Побузькому та інших населених пунктів Побузької об'єднаної громади за рахунок бюджету ОТГ. Я бачу, що трошки прибирається коло будинків багатоквартирних. Я розумію, що на все, мені хтось сказав, що на все Побузьке у нас працевлаштовано аж, мабуть, 3 чи 4 двірники. А я пам'ятаю, яким чином це відбувалося ще за мого дитинства. Коли кожний ранок йшла бригада озеленення,
От, які у нас троянди були, які у нас були, яка красота взагалі була, да? Як класно милися всі вулиці, коли ти йдеш, а воно все, ну, як нове, все просто блищить. От до цього необхідно йти, і обов'язково ця послуга повинна бути в Побузькому. Далі. Встановлення мережі відеокамер на всіх освітніх, медичних, адміністративних, громадських будівлях та багатоквартирних будинках Побузької об'єднаної громади, запровадження муніципальної програми «Безпека» – дуже важлива штука. Тому що ну, це норма і це стандарт будь-якого сучасного міста. Ми йдемо до того, щоб ми були сучасним містом. Якщо не буде камер, то не буде безпеки тої, як, ну, так, тої якості, от, яка вона передбачена сучасним світом. Просто не буде. Далі, інвентаризація всіх недобудов, закинутих і невикористаних приміщень комунальної власності населених пунктів Побузької громади з метою їх подальшого використання. Великі будівлі стоять адміністративні, школа, вон в Липовеньках ціла школа стоїть, розумієте? Дуже, дуже прикро, що її закрили. Я розумію, там були об'єктивні причини, що її закрили. Але дуже прикро, що так сталося. А скільки у нас по Побузькому подивитися, скільки є будівель, які просто закинуті. Вони належать місцевій громаді. Розумієте? Будуть кошти, а ми сподіваємося на те, і ми знаємо те, що кошти в бюджеті будуть. Цим необхідно займатися, обов'язково. Ну, да, культура. Ну, дуже добре, ми з вами знаходимося в такому залі, що ну, говорити про те, що вона не фінансується, да, якось неправильно. Але ж, давайте подумаємо, за рахунок кого вона фінансується. Добре, що у нас є зал, у нас є будинок культури в Побузькому, який переданий на баланс да, Побузького комбінату, який це все утримує. І слава Богу, що люди взагалі звертають на це уваги. А вчора у нас була зустріч у Побузького, в капітанському клубі. Я нічого не хочу сказати, тому що у нас є ну, досить нормальне спілкування із адміністрацією сільською і з керівництвом клубу, але ж, ну те, що ми бачимо ззовні, це добре, а зайти туди в переміщення, ну це страхи господні, я вибачаюсь. Ну, те, що я побачив, так не повинно бути взагалі. Чи ви ж його не відкриваєте цей клуб, чи не називаєте його взагалі будинком культури, тому що це не будинок культури. І таких будинків культури ну, чуть не в кожному селі. Дуже добре. Мені сподобався, наприклад, в Сухому Ташлику. Є люди, які цим піклуються, місцева влада, які виривають потрошки коштів, щоб його утримувати. Самі, просто, за рахунок того, що вони патріоти свого містечка, свого села і все. А це ноль, фінансування ноль. Оце повинно бути все з місцевого бюджету. Це повинна опікуватися громада. А в Липовенькому теж. Да. Ну, я, правда, не заходив туди, але я... Да. Ну, тут все зрозуміло, да, да. А ви, якщо ви думаєте, що, що люди не користуються, та ви не праві, тому що ми вчора проїжджаємо вже, ну, досить пізно було, там, ну, десь годин 8, може, на початок 9-ї, от, а світ горить, от, в капітанці, люди там знаходяться, якась молодь, вони в якийсь пінг-понг грають, вони спілкуються, це необхідно, це нормальне життя людей, ми до цього звикли, але ми цього позбавлені, позбавлені. Далі, підтримка існуючих секцій центральної будинку юного театру. По-іншому, так. Да. Центру да, дитячої юнацької. А, да. Підтримка Побузької музичної школи за рахунок підвищення заробітних плат учителям та придбання нових інструментів, організація безкоштовного підвезення учнів із населених пунктів Побузької об'єднаної громади до музичної школи і у зворотному напрямку. Дуже добре, що у нас є люди, які цим опікуються, є колектив музичної школи. Да. Я знаю ці ОПП, я ще її пам'ятаю трошки, як переносили музичну школу в інше приміщення. Два корпуси, да.
Ну, я розумію, що це необхідно, тому що ну, це дуже така послуга, від якої ну, це діти. Да? Без цього не буде нормального суспільства. Це наше майбутнє, абсолютно точно. Я теж ходив в музичну школу. Навіть у мене було дві спеціальності – фортепіано і баян. Я зараз знаю гаму до мажор, але я розумію, я пам'ятаю, які в мене були добрі вчителі, і сольфеджо, йому з літератури, і Ніколай Григорійович, який нам постійно давав якісь знання. Це необхідно, і це нормально. Обов'язково потрібно допомагати. Так, по-третє, підтримка існуючих секцій Центру дитячої юнацької творчості СМК Побузького. Також інших дитячих секцій, хореографічних, музичних, дитячих колективів, населених пунктів Побузької об'єднаної громади. Те, що у нас в Побузькому це поставлено на, ну скажімо, на високий рівень, це дуже добре. Ми це бачимо, і це люди-аматори, і вони знають, що вони цією роботою боліють просто. Дуже добре, що в капітанському клубі, от у нас є Віта Васильівна, яка цим, скажімо, опікується з недавніх часів. Але вона на своєму місці, і слава Богу, що педагог, що її люди люблять, і діти люблять, і вона надає теж такі послуги. Але це не у всіх населених пунктах. Я думаю, що молодь завжди і діти завжди є талановиті. Да. Не залежить від того, чи це капітанка, чи це Липовенька, чи це бабуська. Діти талановиті є. Подалі, да. Підтримка Побузького клубу ветеранів. У нас присутній Василь Миколаївич. Я дуже вдячний за те, що ви прийшли. Дуже вдячний вам за вашу роботу. Будь ласка, якщо можна, да, підтримаємо оплесками. Тому що таких людей дуже мало. Враховуючи на те, що, по-перше, це вік. По-друге, це навантаження, будь-яка громадська робота – це навантаження. Це так здається, якщо людина чимось опікується, то це сприймається як хобі. Це навантаження. Тому що питання світла, Василь Миколаївич, потрібно вирішити. Потрібно. Тому що питання водовідведення потрібно вирішувати завжди. Тому що це люди, тому що вони заходять, і дуже добре, що у нас існує такий клуб. Оце обов'язково необхідно підтримувати. Далі, відкриття на умовах концесії в СМТ Побузькому кінотеатру в селищному ДК. Підписання договору з однією з мереж кінотеатрів. Це програма «Максимум». Скажімо так, будуть кошти, будуть інвестори, це необхідно зробити. Але всі ми помнимо цей розклад кінофільмів, який у нас був. 9 годин, 12 годин мультики, потім 5 годин перший сеанс, 7 годин і другий сеанс, і на 9 останній сеанс. Ми до цього звикли. Це нормальний... Більше того, я хочу сказати, да, що благодаря моєму отцу вся наша система кінопроєкту, вся готова. О. І вона знаходиться в робочому стані. Да, да. Ми можемо перегликати. Да, да. Дуже добре. І я не знаю, як по батькові Леонід Михайлович. Дуже добре, що є взагалі такі люди, які на одному місці працюють стільки років, і вони опікуються цим. От розумієте? І якщо тут буде сучасний кінотеатр, трошки веселіше буде жити. Може нам вже не так цікаво буде, але повірте, діти, молодь, юнацтво, тут буде повний зал. Я пам'ятаю цей зал, тільки як не зайдеш на 9 годин, 17-й ряд мені, будь ласка, тому що там трошки ну, більше місця. А квитків не було вже на 17-й, тому що весь зал забитий. Навіть дійсне кіно це взагалі. Таке необхідно. Це потрібно повернути. Далі. До бібліотеки ви не сказали ні слова. Ви знаєте, так. Да. Молодь, що стосується бібліотек, дуже слушне зауваження. Я вам хочу, знаєте, про що сказати. Те, що ми зараз пропонуємо, це лише... канва – це те, що необхідно розвивати. Ми дуже хочемо, щоб у нас відбувся діалог, щоб ви самі казали, що нам необхідно зробити те. Ми все доповнимо. І ця програма обов'язково стане програмою, виборчою програмою і програмою
яку будуть виконувати всі люди і всі депутати. От якщо це вони виконають, то є передбачений законний механізм по відкликанню. Будь ласка, закон про місцеве самоврядування, закон України про місцеві вибори, відкликайте. Ще ні одного не відкликали. Ну, були такі, були би такі випадки, не потрібно казати, я сам цим займався, як юрист. Так. Далі. Молодь, спорт. Реконструкція існуючих спортзалів та стадіонів Семетепобузького та інших населених пунктів Побузької громади, закупівля нового спортивного інвентарю. Дуже важлива справа, тому що добре, що у нас, знову ж таки, за рахунок комбінату утримується наш спорткомплекс. От. Дуже добре, що надаються такі послуги, як зал бодібілдингу, як інші секції. Там відкрилося дуже добре. Я вдячний тим людям і аматорам, які відкрили секцію боксу Побузького. Це дуже важливо. Мені дуже прикро, тому що я сам займався боротьбою, що немає в Побузькому секції боротьби, дуже прикро. Немає Дмитрія Петровича, немає такої секції. Зараз, якщо у нас виховувалися люди, ну це люди, з якими ми там тренувалися завжди, майстра спорту, чемпіони України, навіть їздили на європейські змагання, з Побузького, з маленького. Зараз такі ж самі люди у талановитого тренера тільки в Голованівську. Нема ставки, немає людини, нема умов, які потрібно створити. І нема чемпіонів, нема дітей, нема людей, які цим займаються. Так, далі. Ведення за рахунок бюджету громади тренерських ставок з метою організації нових спортивних секцій СМТ Побузького та інших населених пунктів Побузької громади. Можна, можна надати якісну спортивну послугу, тому що для цього потрібно, по-перше, фахівці, по-друге, устаткування і так далі, і так далі. Але зробити це в Побузькому просто необхідно. Далі, будівництво в СМТ Побузькому та інших населених пунктах майданчиків для міні-футболу, баскетболу, фітнесу, пауерліфтингу на базі спорткомплексу та існуючих спортивних закладів та майданчиків за рахунок бюджетних інвестиційних коштів та на умовах концесії. Зрозуміло, що така мережа, як Спортлайф, сюди не прийде, тому що для цього необхідно досить великі стартові умови і так далі, і так далі. Але є інші мережі, які відкриваються в більш маленьких населених пунктах і так далі. Ну, Побузьке повинно бути таким населеним пунктом. А те, що ми повинні цьому допомагати, це просто безумовно. Підтримка секції боксу СМТ Побузького, повернення секції волейболу, боротьби. Волейбол є, я вибачаюсь, не додивився, волейбол є. Боротьби, баскетболу, велоспорту, тенісу та інше. Це все було. Це все ми пам'ятаємо. Будівництво басейну на базі Побузького спорткомплексу на умовах концесії. Програма «Максимум». Це зрозуміло, що дуже коштовний інвестиційний проєкт. От, якщо будуть кошти, будуть бажання, буде, по-перше, бажання місцевої громади, до цього потрібно. Це мета. Відкриття сучасного спорткомплексу в рамках співпраці з існуючими спортивними мережами. Дуже важливо. Створення та підтримка громадського руху «Спортивна нація». Загальнонаціональний рух, який включає в себе досить багато секцій. Є якісні фахівці, які готові цим займатися. Це необхідно зробити в Побузькому. Це останній слайд. Скажімо так, це лише проєкт тієї програми, ми бачимо, що необхідно запровадити в Побузькому і населених пунктах нашої об'єднаної громади. Якщо ми це зробимо, то повірте мені, наше життя з вами зміниться. Я вдячний. Ви нам дуже доступно об'яснили, це ми все зрозуміли. Так. Дуже поважно ви нам об'яснили і дуже хорошо. Але в мене одне питання. От всі задають питання, всі хочуть, щоб ми на нього відповіли. Скажіть, будь ласка, а ви скажіть, як нам всім дісталася оця громада і оце територіальне об'єднання? Як їм воно тоді дісталося? Як важко? Як стояли? Я вам наведу, чому? І не думайте, що я там ми, бо я не тільки від себе кажу. Не думайте, що ми такі злопам'ятні, що ми хочемо висказати те, що було.
Ви вспомніть, скільки ми раз збиралися сходки, були в нас в будинку культури. Мені жалко, що тут мало наших капітанських. О, скільки ми раз збиралися там, що там було? Ви пам'ятаєте? І поліцію визивали на нас, і МЧС визивали, і розганяли, і стояли під дощем, і під снігом, людям щось доносили. Там була одна злоба і ненависть. Там правдивого слова ніхто не міг сказати. От скаже Камашка, він скаже. Він виходив до стола, хотів сказати, йому не дали слова сказати. Там правди ні на одну йоту не було. Там я хочу сказати, якщо ви мені не вірите, я вам наведу ще один приклад. Як ми були, зібралися всі, і був, йшов сніг, і такий мороз був, що ми не могли 5 хвилин постояти на одному місці. До нас приїхали з області дві жінки, і вони теж так само в духівках стояли там, пригали. Ми, щоб мали їх з повагою прийняти, чаєм напоїти, то ми по-хамськи віднеслися до них. Да, просто не запросили, навіть закрили клуб перед нами і все. Розумієте, я хочу сказати, що без поваги і доброти нас ніякої громади не буде. І не треба вішати на них. Вони ще не знають, ви ще будете голосувати і ви ще будете тут. Бо я говорю за того, що я чую розговори. Я в селі живу і я бачу все. Я б не казала цього, що є. Я б не казала, я взагалі як, не хочеться бути злопам'ятним чи там щось таке. Понімаєте, я хочу сказати одне, що треба, в общем, чекай, бо я вже добра, я хочу сказати. І коли ми послухали цих людей, Хакімова, Свічка, Хамашка, ми б вже 2 роки, мабуть, їздили б на автобусі. 2 роки – це гарантія. Їздили б на автобусі, і в нас би була хороша дорога, освітлені вулиці, і працювала б лікарня, хай не на повну силу, на половину. Нас би додавалися лікарі, нас би було все, але ви їх не слухали. Вони билися, як риба об льот, а ніхто їх не слухав. А зараз ви їм задаєте такі питання. Наоборот, щоб сказати їм спасибо за те, що ви Значить, дякую, ну не варто оплесків, ми не за цим боролися. Дивіться, да, я не хотів це говорити, дуже багато втрачено. Саме гірше втрачений час. Будучи в Кропивницькому на засіданні, значить, оговорилось так. Минулого року на розвиток громад Кіровоградської області виділено було 40 мільйонів. Просто ті громади, які створилися, одержували 2-3 мільйони, просто так, давали їм. Ми це втратили, на жаль. Ну, ми що могли робили? Ну, їздили по селах, ну, дійшли до Вільшанки для того, щоб розширити це все діло, щоб хтось перший дав, погодився, хтось перший нам підставив це плече, щоб ми, ну, долучились до цієї реформи і попробували, що це таке? Воно, може вона правильна, може вона неправильна, але 28 нічого років не міняючи, да. Да, на кінець воно вдалося. Ну, що втратили час. Нам не жалко того часу, не жалко своїх сил, і тих цькувань ми вже, ну, простили, прощаємо. Нам треба думати вперед, як вбудувати тепер якісну громаду, як це зробити, щоб послуги були, так? Не так, як в дитячому садку, от, за 2 тижні сказати. Так, звертається, а воно так, дуже зручно для них. Район каже, це на місцевий рівень, нібито повинні ці 20% доплачувати. Місцевий рівень каже, звертайтеся до району, і це футболення, ну, по багатьох питаннях, не тільки по садку, ну, вже реально надоїло. Якщо буде громада, значить громада несе відповідальність, і ті люди є. І тож відповідати за це. А механізми відкликання навіть і за старим законом є, як відкликати. Ну, потрібна ваша активність. І тоді, якщо ми згуртовані, то ми можемо все зробити. Але коли якось так, ну, осторонь кожен знаходиться, ну, важкувато, важкувато. Ми, наприклад, якби скрізь говорили, гордо заходили в будь-які інстанції, це кажучи, що ми громада, нас понад 1000 членів громади. І це вперше за мою, я депутатом 2-го скликання з 10-го року. Ми на попереднього депутата Верховної Ради майже грошу подали, бо там виникло нагальне питання. А тут на прохання громадської організації до нас приїхав, як ви не відносилися ми до цієї влади, депутат
Верховної Ради. Це, ну, це не прохання місцевої влади. Це не, ну, прохання простої громадської організації. А виявляється, громадська організація – сила. Жаль, що законодавство не передбачено висування кандидатів на виборах від громадських організацій. Просто, я ж кажу, тільки від партійних і, ну, самовисування якесь, наче, звучить не дуже. Але я вас закликаю всіх, хто бачить собі сили, хто бачить себе можливості, хто здатний це робити, не ухилятися, ідіть на вибори, обіймайте посади і разом, ну, будемо щось думати, щоб це були відповідальні люди, які не бояться. Ну чому не сільські голови, ну, кожен хотів дочекатися терміну цього року, цього жовтня місяця, і, ну, дополучати ту зарплату, їм дозволили вже 3-4 роки нормальні їх зарплати, вони повинні такі бути. Це, але це гроші ваші, це платників податків. Да, вони повинні, да. Ну так справилося, бачите, що. В тому числі і наша вина, що ми мали їх контролюємо, відверто кажучи. Що таке, як нам вдавалося сформувати цю капітанку, з 15-го року це була битва, ну, навіть книжку можна написати. Розумієте, але, ну, не жаль того часу, не жаль того, що я говорю, ми не йшли за орденами, відверто каже. Ми не боємося за посадами, ми б'ємося за майбутнє оцеї території, де ми народилися тут. Селище Побужське, ну, майже мій ровесник, я кожен будинок пам'ятаю, коли строївся. І це на все жаль дивитися, що воно рушиться. Є, ну, якби... Не говорите так, чесно. Ви знаєте, я хочу пожелати вам. Дякую всім вам, що ви прийшли сюди сьогодні. Це підтримка для вас, для нас усіх. Я хочу сказати і пожелати, давайте будемо вибирати людей морально устойчивих, грамотних. Я хочу сказати, що 5 років назад я збирала підписи на цю громаду і зібрала 540 чоловік. Про це Кімут знає. І я ж мені важко було, і зараз приємно чути Віту, що тоді, як я зібрала підписи, і пройшло десь рік, і ми знову повторно збирали, вона сказала, я не буду, я буду, наша нам ця Побужська громада, ми там капітанки, було так? А тепер мені приємно, що вона поміняла цю планку і добивається, тому що я не взнаю її. Я з нею мало спілкувалася, що да. І оцих 5 років, ми вже 4 роки була громада, хай би 3. Ну оти всі мої списки, оті всі фамілії пом'яли і викинули. Як себе вела голова сільської ради, як депутати, знає Григорій Валентинович, і як люди всі. А зараз повернулися і на зустріч люди. От добре, Зоня, треба було ще не то, що сидіти, а далі двигати. А куди я була? Я маму закривала каліками, ходила по хатах. 540 хатів прийшла людей і казали, ці списки не дійсні. А тепер, щоб пройти, то там буде і тисяча вже, всі підуть. А ну що ж то це Женя? Можна два слова, поки ви не розійшлись? Два слова. Буду говорить по-русски, потому что все-таки я даже не русский и не украинец. Это родной для меня язык. Давайте подведем черту, посмотрим, отбросим то, что было. Сейчас не нужны никакие вот эти-то счеты сводить. Кто как себя вел. Давайте будем смотреть вперед, в свое будущее. Потому что, ну, то, что в прошлом, мы уже ничего не поменяем. То, что прошло, его изменить невозможно. Мы можем поменять свое будущее. Вот давайте займемся этим. То есть берите, выбирайте нормальных людей, нормальные идеи, чтобы никогда такого не было. Я ответственно заявляю, нас никогда не возглавляли нормальные люди. Честные, порядочные. Они приходили к власти, выключая свет на этих самых, на избирательных участках, вбрасывая какие-то вбросы. Понимаете, есть люди, которые знают, видели это все, и они руководят нами, и мы не можем даже с них не спросить ни это самое. Пластилиновый мальчик, вот так вот называют нашу владу, потому что нагнется под любую это самое. Любое напряжение гнется. Как можно
как вы хотите, чтобы они отвечали вашим чаяниям, если у них постоянно, и даже, вот я вам просто простой пример приведу. Сегодня утром приезжает глава райдержа администрации, глава райрады, наш селищный глава, они лазят там по школе, думают, как отшкрябать им каких-то денег. И вы ждете от них нормальных решений. Такого никогда не будет. То есть это люди, которые приватизировали этот район, и они считают, что так должно быть. У них квартира в Цюрихе там или еще где-то там, и в Женеве. То есть вы поймите, что за 81 миллион гривен, это больше 3 миллионов долларов, можно построить новую школу. Но не школу можно построить. То есть в Голованиске строят садик, который уже стоит 60 миллионов. Ваши чаяния никогда не будут ими услышаны. То есть это люди работают на себя. То есть пока вы не поменяете, и будущая влада, которая должна быть, она должна понимать, что никаких удобных и теплых стульев не должно быть. То есть люди должны отвечать за то, что они взялись и будут проводить это в жизнь. Понимаете? Потому что все борются за какие-то почести, деньги. То есть это настолько ничтожно, мелко. То есть невозможно ожидать от мелких людей великих свершений. Никогда такого не будет. Да, то есть думайте, решайте, смотрите. Потому что я говорю, что все в ваших руках. Ви сіла. Все, давай. Так, щоб ви розуміли, кошторисна документація ремонту Побужської школи 81 мільйон 450 тисяч. Дуже вдячні, що ви сьогодні були присутні, що ви брали участь у наших обговореннях. Ми всіх запрошуємо до нашого громадського об'єднання. Дякуємо вам за вашу працю.